Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас з вами на огляді порізочна пила для ПВХ профілю. Маємо двоголовий порізочний станок виробництва Одеського заводу «Ігла». Станок дозволяє різати ПВХ профілі під різними кутами і різної довжини. Мінімальна довжина порізки профілю 500 мм. Максимальна довжина, яку дозволяє зробити цей станок, 2550 мм. Призначений для порізки профілю рами, профілю створки та профілю імпосту. Для порізки профілі рами і створки ставляться пили. Пили ставляться під кутами 45 градусів. Якщо треба нам порізати, наприклад, імпост або нестандартні конструкції, можна виставляти кут порізу будь-який інший, наприклад, 90. Для того, щоб поставити кути 90, знімаємо фіксацію пили, механічний фіксатор та робимо поворот цієї голови. Знову фіксація, перевірка виставленого кута та механічна фіксація. Під кутами 90 ріжуться імпостні частини та ріжуться рами для дверей зі сторони порогу. Верхні частини в дверях, звісно, шпаяються теж під 45 градусів. Розглянемо з вами порізку пили на конкретному прикладі. Для роботи у нас сьогодні є наряд на виготовлення однієї віконної конструкції. Стандартне вікно з імпостом з однією відкривною половинкою. Завдяки програмі ми знаємо, що в нас йде порізка під 45 градусів. Тому повертаємо голову в її положення робоче. Фіксуємо. Перше, що робиться, це вмикається станок, подається напруга. Станок пневмоелектричний, працює від напруги живлення 380 вольт, а також потрібно подавати повітря з тиском до 6 атмосфер. Згідно наряду, на порізку вікна у нас є, на порізку рами у нас є 4 деталі. Дві деталі, верхня та нижня, довжиною 1004 мм і дві деталі, ліва та права сторони довжиною 1134 мм. Починаємо, наприклад, із наших верхніх та нижніх частин. За допомогою лінійки та лімбу виставляємо потрібну нам довжину 1004 мм. Після цього фіксується пилка, щоб не було ніяких здвигів в процесі роботи. Далі. Вкладаємо ПВХ профіль за позначками початку та кінця. Фіксуємо, щоб при різанні знову ж таки він нікуди не здвинувся. Після цього ще раз перевіряємо, чи надійно закріплений профіль, чи правильно в нас виставлена довжина. Якщо все нормально, починаємо процес різання. Аналогічно, не змінюючи налаштувань лінійки, відрізаємо другу частину такої ж самої довжини. Thank you.
Для того, щоб в процесі подальшої роботи нам не переплутати деталі конкретно цієї конструкції або з деталями інших конструкцій, ми виконуємо маркування наших деталей. Готові деталі можна складати на стійку накопичувача. Відмічені відрізані деталі позначаємо для себе, знову ж таки, щоб не сплутати. І починаємо різати наступні. Наступна у нас довжина 1134 мм. Знімаємо фіксацію. Трошки застряє. І виставляємо потрібний нам розмір. Деталі для рами нашого вікна порізані. Аналогічним чином ми нарізуємо деталі для віконної стулки. Для того, щоб нарізати віконну стулку, виконуються всі аналогічні операції, але вже з іншим видом профілю. З профілем для стулок. Знову ж таки, перше, виставляємо потрібний нам розмір згідно креслення 1068. Фіксуємо профіль. Перевіряємо надійність фіксації та ріжемо. В процесі роботи завжди залишаються залишки профілю, які порізані з інших конструкцій, але вони теж йдуть в роботу.
На цьому процес порізки підготовки профілю завершений. Наступною операцією є висверлення дренажних отворів, отворів під ручку та вентиляційних отворів.